Маркіян Шашкевич уважається речником західноукраїнського національного відродження, навчався в духовній семінарії та університеті у Львові. У студентські роки був організатором і лідером руської трійці, співавтор елменаху Русалка Дністровая, один із перших переклав слова про похід і горів. Якщо тобі сподобалось це відео, підписуйся на канал, щоб дізнатися більше про відомих українських діячів.